За статистикою ВОЗ, у світі пацієнтів із захворюванням вітиліго приблизно 1%. До того ж, люди, звертаючись до лікарів з іншими симптомами та хворобами, отримують діагноз вітиліго. Вітиліго – це хвороба генетично обумовлена, хронічна, яка не має до кінця відомої етіології, тобто причина невідома. Але найбільш поширена теорія – це аутоімунна, тобто наша імунна система сприймає клітини, які виробляють пігмент, меланоцити, за чужорідні і починає вести з ними активну боротьбу. Іванка дізналася про свою хворобу в 6 років, коли на шкірі почали з'являтися маленькі білі плями. Дівчинка та батьки жили спокійно та не надавали особливої уваги цьому. Ми стали їздити по лікарням, знали, що це таке. Я все одно не розуміла, що вони роблять. Делали якісь процедури, от це все. А я просто не розуміла. Вот. І їздила по лікарням, як говорила мама. Іванка згадує, люди, що поряд і рідні почали помічати зміни і пігментні плями на шкірі вже з 10 років. Дівчинка розповіла, що у період лікування вона також стикалася з булінгом. Мама до сих пор хоче вилічити цю болезнь, тому що вона от тривожить, що у мене ця болезнь, що там під сонцем не можна ходити. Їй от це не подобається, все, вона мене хоче вилічити. Вот. Психологу мене не хотіли повести, тому що я б просто розказала, якби мені було плохо, от п'язень. Зараз єдине, що турбує Іванку, це постійний догляд. Шкіру треба підтримувати та захищати від сонця спеціальними мазями і кремами. Такі засоби – це занадто дорого для сім'ї, тому вони знайшли власну альтернативу. Ми вже зрозуміли, що воно взагалі не ефективне, вот, і просто можна мазатися тими ж кремами від сонця. Фахівці зазначають, що вітиліго – майже безсимптомна хвороба, яка проявляється тільки зовнішніми змінами на тілі людини. Та головний чинник, який впливає на перебіг хвороби і одужання – це психоемоційний стан. Більшість людей не мають обізнаності, що це таке, що це не заразно, не інфекційно, що це просто така особливість шкіри, яку людина не може навіть контролювати, в принципі. Але бувають історії, що вітиліго може бути стояти наряду з такими іншими аутоімунними захворюваннями, як, наприклад, захворювання щитовидної залози, або атопічний дерматит, або алопеція, або цукровий діабет. Нині ж медики так і не виявили конкретної причини виникнення вітиліго. Основними є генетична зумовленість, порушення діяльності щитовидної залози, травмування шкіри, стрес, сонячні опіки. Психологи розповідають, в лікуванні вітиліго треба пам'ятати, що хворобу можна контролювати. Та головне для пацієнтів – підтримка і розуміння. Важливо для самих родителей этих детей, которым объясняют, потому что мы все разные в мире. И рядом с нами есть люди, которым нужно помочь, и если мы настраиваем, воспитываем этих детей, по сути, мы оказываем большую услугу не только этим детям и их родителям, а в первую очередь своим детям. Мы показываем, что мир разный, мы не пугаем у них, и мы не вырабатываем у них вот это ощущение постоянной опасности вокруг них. Ты справишься, там, где непонятно, давай изучим. Аби в майбутньому захистити свою шкіру від захворювань, варто зменшити перебування під сонячним промінням, користуватися лікувальними мазями та менше стресувати. Бояться этого, это просто не принимать себя. Мне чаще всего, постоянно говорили, что это красиво, просто красиво. Меня никто за это не оскорблял. И я не думаю, что еще найдутся люди, которые так скажут. Наталя Чинталян, Сергій Краснощок. Правда тут лайв. Ну що, переглянули це відео? А тепер обов'язково треба підписатися, залишити свою вподобаєчку і, звісно, коментар. А я ще хочу нагадати, що вже завтра у нас відбудеться розіграш від продукції «Джелюс». Тому обов'язково переходьте в наші соціальні мережі Instagram та Facebook, виконуйте всі умови і вигравайте круті призи.